Ось ця іграшка з модною назвою «Спінер» буквально заполонила як дітей, так і дорослих. Проте наскільки безпечна така забавка і чи можна давати її дітям? Спінери бувають різними, з різних матеріалів та складників. Виконує молодь і безліч трюків з цими забавками. Все частіше у соцмережах почали з'являтись повідомлення про шкоду для дітей від спінерів. У Держпродспоживслужбу передали спінер зі скаргою на те, що дитина проковтнула одну з частинок іграшки. Цю іграшку передали на дослідження у Держстандартметрологію. Придбаний зразок без відповідного маркування, опису матеріалів, адреси виробника та інструкції застосування. Тому за вимогами її продаж в Україні заборонений. Дана іграшка, яка поступила, вона власне містить гальванічні елементи. От можна побачити. З її застосуванням вона починає світитися і крутитися. Розібравши, от вона отак от виймається, досить легко виймається, це свідчить, що дитина може досить легко її витягнути, так? І вона розбирається на менші деталі. От дрібні деталі, які можуть попасти у верхні дихальні шляхи дитини, тобто під наглядом дорослих це є обов'язковим, якщо дитина таким грається. Бавляться іграшкою не тільки діти, а й дорослі. У мережі її позиціонують як забавку антистрес, яка допомагає концентрувати увагу. До прикладу, Олег також має спінер. Каже, що бавився ним тільки один день. Далі зрозумів, що він не потрібен. Багато людей використовують цю штуку тільки для того, що вважають, що це ігрушка антистрес, але я вважаю, що це не так, тому що ця штука тільки забирає у вас час, ви можете за цей час прочитати якусь книгу або занятися якоюсь іншою цікавою річчю, і вона буде набагато кориснішою. Фахівці застерігають батьків добряче подумати перш ніж купувати дитині новомодну забавку. За інформацією міжнародної системи повідомлення про продукцію з серйозним ризиком, спінер відносять до найвищого рівня небезпеки і планують його заборонити. Вікторія Ковцун, Андрій Шостакевич, ТРК, Карпати.